Вітайте, вітайте, кохані мої любі, на моєму каналі Мукбанк Марія Ушій. Пішні, смачні, пахнюці пірожки українські з ім'ячками, кохані, від моєї коханої мамусі. А такі пірожки, кохані, з масельким правдивим, десь і мама зробила. Можна, кохані мої, з цибульком оздобити, шкварочками. А. Сметанку подавить, з сядлим млеком, з кефіром, маслянком. Йогурт натуральний, йогурт грецький. Це все ті живні. На зім'ячки. Можна теж творогу додати. Це все ті. Ой, які смаковіті пироги. Бачите, як дуже мама на день дала. Я мені даю, а мама дає дуже. Чим більше, тим ліпі. Маселки. Звичайно, вам смачного, що в тій хвилі є. По ту сторону екрану, як хтось мовить. Ну і собі смачного. І без слова смачного, смачні, кохані. Я ще муха влетіла. Окна відкриті в гуля. Так і два пироги з'їсть, кохані, вже не йде не чоловік. Ще мам м'ясо. Навари, милая, навари, милая. Ту-ту, навари. Мила чорнобрива. Пироги. Така пісенка українська. Жартівлива є, щоб наготувати пирогу. Мила чорнобрива. Брві чорні кобітами. Кохана, кохана. Пісенка, так все тлумач. Пироги наготувати. Дуже смачне. Мій синик Віктор любить. А так свіжий готує, він ще на маселку собі, чи не раз на олею, вже пакує, подсмажа. Нам мені не вольно, я теж люблю подсмажані. Але не вольно. Діти, кохані мої, 431 цукру. Хтось є цікавий, завжди на раз мені пишуть дівчини. Ілі, 10 цукер, який. Випила дві таблетки одразу. Не знаю, чи добре, чи зле. Але цурка взивала каретки, те, яке в ній було, було 417. То повідав той лекар, щоб дві таблетки і я ще на вечір одну випити. Кохані мої, життя вам милі неділі. Дуже-дуже здоров'я, бо то найважніше. Щастя, помішності, межання. Межання ваші ніхто не сповняє. Це теж важне в життю. Трохи розфарбовує наше життя, кольорує. Межання. Скоро лято. Море, лято, сонце. Підіть відпочивати, десь виїжджать. В екзотичні панства я вам життя. Добре відпочивати. Ну, а зараз ще хто працює, то працює, хто випочивав, то випочивав, то випочивав. Мілі неділі, кохані мої, святі неділі. Пішки, хто любить ходити до костюлка. Хто часто ходить до костюлка, та як я, і при що? Яка причина? Бо то на все є причина своя, ні? Дякую за ваші субскрипції, лайки, добрі коментарі. Не запам'ятайте, кохані мої, о каналі «Кухня на весело бабусі Марусі». Там, ніж, кохані, треба робити висвітлення реклам від початку до кінця. Робте висвітлення всіх моїх фільмів на каналі «Поради психологічні Марисі», на каналі «Мукбанк Марія Ушій», то тим, що зараз накрило, і канал наймолодший «АСМР з Марію». Запрашуємо. Полецем дякую всіх, хто є суби дав, хто огляда, хто робить мені висвітлення, репости робте, кохані, то дуже важливо, щоб там розвіявся мої всі 4 канали. Ну і кухня на весело найбарді. Дякую за увагу, це луски. Смачного для всіх, хто є.